Петрівські паруки, я Петрівські паруки, я Петрівські паруки, щося грають на дудки, щося грають на дудки. Папку моркви і покладу його ґрунт, щоб дивитися, що в неї виросте коріння і стане ще одна морква. Ням-ням. Мене тут росте помідор. Монстр помідор теж є ще такий великий. Він розмножився насінням, і мене тут росте цибуля. Вони розмножилися цибулинами. Тепер я саджу моркву. На їх ще в нас не заведуться зайці. Моркві для росту потрібно ґрунт і воду. І сонце, яке дає фотосинтез. Тепло. Вода і ґрунт дають її мінерали. Види сонечко, ось моє добре.